Новини енергетики України за 14-20 жовтня. Державний Ощадбанк уклав кредитну угоду з ТОВ Friendly Wind Technology для закупівлі самохідного автокрану на суму 147 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба банку. В її релізі 17 жовтня зазначається, що фінансування проекту було використано можливості державної програми «Доступні кредити 579». А кран з такими характеристиками, вантажопідйомністю, висоти підйому та виліту стріли, стане другим в Україні. Atlas Global Energy планує побудувати на Житомирщині нові потужності вітрової енергетики. Віталій Буненко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації, зустрівся з представниками турецької компанії Atlas Global Energy. З технічним директором компанії в Україні з паном Онуром Копчуоглу обговорили перспективи співпраці та реалізації проєкту на території області. Місії МАГАТЕ працюватимуть на 7 критичних підстанціях. В Україні вже визначені 7 підстанцій, надважливих для видачі потужності з атомної станції, на якій поширюються роботи місії Міжнародного агентства з атомної енергетики. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.